І що виключати? Так, і тепер останній шмат вже. Але він так логічно завершує все, що я розповідав перед цим. Розглянемо більш детально модуль 2 в степені альфа. Власне, повністю описуєш все, що відбувається за модулем 2 в степені альфа. Твердження перше. Значить, порядок п'ятірки за модулем 2 в степені альфа дорівнює 2 в степені альфа мінус 2. Так, ну я цього не пишу, але в мене альфа буде завжди більше дорівнює 3. Ще тут, здається, для фігурівного балла. Працює. Давай. Так. Порядок. Порядок. Порядок степені. Ну, це мінімальна степень, який п'ятірка дає одиницю до модула 2 в степені. Я ще раз вам нагадаю, да? У нас уточнення теорема Ойлера казало, що будь-яке число в такій степені за модулом 2 в степені альфа дорівнює одиниці. Тобто це вдвічі менше за філі 2 в степені альфа. От. А це твердження каже, що в нас існують такі елементи, яких не може бути меншого степеня. Так? От. Ну, власне, що ми робимо? Ми це індукцію будемо. Така робити індукцію, так? Ми доведемо, що у вас 5 в степені 2 в степені k мінус 2, якщо я не помиляюсь, так? Завжди можна записати як одиниця плюс 2 в степені k, то може бути на tk, де tk непарне число. Для усіх k починаєш від двійки і до нескінченності. От. Ну, метод матемуці. База k дорівнює 2. Значить, що ми маємо? 5 в степені 2 в степені 0. Це 5 в степені 1. Це одиниця плюс 4 помножити на 1. Тобто те 0 дорівнює одиниці, це непарне число, так? Без заперечень. Так, тепер крок. Значить, ну що робимо? Ну, припустимо, що воно виконується для k, перейдемо до k плюс 1, так? Тобто розглянемо 5 в степені 2 в степені k мінус 1, так? Це ось це число в квадраті. Тобто це буде 1 плюс 2 в степені k на tk квадрат. Тоді я можу розкрити квадрат. Я ж можу розкрити квадрат? Хто мені забрав? Буде 1 плюс 2 помножити на 2 в степені k tk плюс 2 в степені k на tk все в квадраті. Згодні? Ой, а чому не так? А там у нас сверху була 2 в степені, 5 в степені, 2 в степені k мінус 2, а тут у нас k мінус 1. Ну це квадрат цього числа. Тобто я це число підношу на квадрату. Тут буде на одну дорівню. А тут ми просто беремо і підносимо до квадрату. От, і що я тут бачу, що це буде 1 плюс 2 в степені k плюс 1, а тут буде tk плюс 2 в степені k мінус 1, бо тут 2 в степені 2k, і k плюс 1 ми винесли, так? І тут буде tk в квадраті. От. Ну, це парне число, очевидно, так? Бо ну, k мінус 1, оскільки k більше дорівнює 2, це більше одиниці, так? Це парне число, а це не парне число.
Да? Відповідно, це буде дека простіше. Згодні? Так. Тобто, фактично, ми згодні, що 5 в дорівній степені двійки розкладається ось таким чином. Так? Тепер дивіться, які можуть бути порядки елементів за модулем 2 в степені альфа? У вас лямбда від модуля дорівнює ось цьому, відповідно, усі порядки є дільниками цього числа. А дільниками цього числа є лише степені двійки. Так? От. Тобто, маємо, що порядок за модулем 2 в степені альфа в двійки, це буде 2 в якійсь степені s. Так? От. Але з цього виразу в нас випливає ж так. S, ds у нас менше або дорівнює альфа мінус 2. От. Але з того, що ми щойно довели, випливає, що в нас 5 в степені 2 в степені s, це буде одиниця плюс 2 в степені s плюс 2. Чому s менше рівно альфа мінус 2? Ну, тому що в нас 2 в степені альфа мінус 2 – це найбільша степень для комусь іншого. Це значення функції Кармака в цій точці. Так? Ми окремо для модулів 2 в степені n доводили, що там теорема Ойлера уточнюється. Так? Що там степінь буде не фі від модуля, а одна друга фі від модуля. Тому всі порядки – це будуть дільники цього числа, ось цього саме. Так, не альфа в степені, не 2 в степені альфа мінус 1, а 2 в степені альфа мінус 2. От, так. От. Тобто ми маємо ось це, так? І щоб це було одиниця за модулом 2 в степені альфа, треба, щоб ось це число ділилось на 2 в степені альфа. Так? От. Бо для усіх, ну і бачимо що, якщо s дорівнює альфа мінус 2, то воно ділиться на 2 в степені альфа. А якщо s трохи менше цього числа, то це число точно не ділиться, а це взагалі не пара. Так? Ну, власне, це завершує доведення твердження. Тому що ми показали, що у вас у п'ятірки може бути порядок лише коли s дорівнює альфа мінус 2. Ну, тобто, власне, ось такий. Так. Для усіх інших степенів двійки 5 в цій степені не може дорівнювати одиниці. Я вже бачу, що ви потроху виходите в астрал. Так. Запам'ятав. Так, значить, нас в цій групі скільки часу? Ну, половина від. Так. Ну, всі непарні числа за модулом 2 в степені альфа. Їх 2 в степені альфа мінус 1. Так. Тут ми показали, що існує елемент, в якого порядок 2 в степені альфа мінус 2. Тобто його степені породжують половину усіх елементів від наших непарних лишків. Так. Виявляється, що ситуація насправді ще краща. Генератор. Ні, не генератор. Генератор, якщо його степені покривають усім нужним. А вони накривають лише половину. Ну, не півгенератор, так? Ось. Я такий пан грубий, ви ще буде генератор. Так от, виявляється, що усі непарні лишки за модулем 2 в степені альфа можна представити як плюс-мінус 1, плюс-мінус 5, плюс-мінус 5 в квадраті, плюс-мінус 5 в степені 2 в степені альфа мінус 2, ну і відповідно за модулом 2 в степені альфа. Тобто степені п'ятірки породжують половину елементів, та інша половина – це від'ємні, так, зворотні за додаванням, просто безпілотні. От, тобто такий темне віддзеркалення степені в п'ятірки, так? От.
Давайте. Так, значить, що ми доведемо зараз? Ми доведемо, що... Мені кажеться, що зараз у кого-то тут буде пара. Та нема ж пара. Але консультація якась може бути. Світвечно в Кравцова. Значить, якщо у вас є ось таке звідношення. Тому що так, по-моєму, не одного. Ну, всі консультації включаться два. Мінус 1 степені L1, 5 в степені R1, співпадає з мінус 1 в степені L2, 5 в степені R2, за модулем 2 в степені альфа. Це рівносильно тому, що L1 співпадає з L2 за модулем 2, а R1 співпадає з R2 за модулем 2 в степені альфа мінус 2. Тобто розглянемо просто всі числа такого виду, так, і покажемо, що вони можуть співпадати тільки лише, якщо виконується ось такі два. Так. Доведення. Ні, ну в ту сторону, очевидно, все, в обратну. Сократив, взяв, наверное, і все. Не поспішай. Не поспішай. Не так все просто. Так, значить, дивимось. Що можна зробити? Значить, якщо L1 співпадає з L2 за модулом 2, тобто ці числа однакового знаку, чи то додатнього, чи то відділеного. От тоді на цей знак можна скоротити. Так. Тобто 5 в степені R1 співпадає з 5 в степені R2 за модулом 2 в степені альфа. І тоді за теоремою про логарифмування, оскільки порядок п'ятірки це 2 в степені альфа мінус 2, так, то звідси маємо, що R1 співпадає з R2 за модулем 2 в степені альфа мінус 2. Згодні? Тобто, якщо це виконується, то це автоматично повинно виконуватися. Для того, щоб ця рівність була справедлива. Так. Добре. Тепер, якщо L1 і L2 числа різної парності, так? То ми маємо, що 5 в степені R1 співпадає з мінус 5 в степені R2 за модулем 2 в степені альфа. Згодні? Але якщо воно справедливе за модулем 2 в степені альфа, то воно буде справедливе за модулем 4. Тому що ми можемо перейти до довільного дільника модуля, так? Тобто звідси випливає, що 5 в степені R1 співпадає з мінус 5 в степені R2 за модулем 4. А що таке 5 за модулем 4? Одиниця. Тобто одиниця співпадає з мінус одиницею за модулем 4. А така гамма може бути. Це два різні числа за модулем 4. От. Ну, тобто так, з цієї системи автоматично випливає ось ця, тому що це каже нам, що зберігається знак, це каже нам, що ось ці два числа співпадають, бо порядок п'ятірки дорівнює 2 в степені альфа мінус 2. Тобто з цього ось це виводиться швидко і легко, так? А можна вопрос? Так. А чому там у нас із 2 в степені альфа ми зразу перейшли к модулю 4? Тому що може перейти, якщо в тебе є порівняння за модулем n і a дільник n, то ти можеш перейти до порівняння за модулом А. Це одна з перших властивостей порівняння. Тобто, якщо тебе порівняння за модулем 128, воно буде справедливо.
справедливо за номером 64, 32, 16 і так далі. Так. Тобто я звідси можу одразу перейти до модуля 4, тому що 4 ділю цього модуля 2 степені А. А за модулем 4 воно не виконується. То воно не може виконуватися за модулем 2 степені А. Так, от зворотній бік, ми власне що показуємо? Що якщо співпадають знаки, ну, у вас L-ки, вони фактично відповідають за знак, фактично вони приймають два значення, 0 і 1. Так? Так от, якщо співпадають знаки, то і степені повинні співпадати за модулем порядку п'ятірки. Так? А якщо знаки не співпадають, то такого просто не може бути. Ну, і це завершує доведення. Так, що нам каже це доведення? Що якщо ми будемо розглядати числа виду плюс-мінус 5 в нульовій, плюс-мінус 5 в першій, плюс-мінус 5 в другій, і так далі, плюс-мінус 5 в степені 2 в степені альфа мінус 2, виправте, будь ласка. Ну, 5 в степені 2 в степені альфа мінус 2 – це одиниця. Так? От. Тобто, якщо ви будете розглядати ось такі степені, так, я щось на те вирізав. Поверніть, будь ласка, двійку. А наступна степінь п'ятірки вже буде одиниця. Ось, так, перед. Не беріть з мене дурних прикладів. Спіть вночі. От, що найменше 6 годин, тоді все буде добре. Так, значить, дивіться. Якщо розглядати усі ці степені п'ятірки з різними знаками, то ми довели, що вони усі попарно різні. За модулом 2 в степені альфа. Так? А скільки їх буде? У вас додатних степенів 2 в степені альфа мінус 2. Так? Це усі можливі степені п'ятірки. Так? І від'ємність тільки ж. Тобто буде загальна кількість 2 в степені альфа мінус 1. Але це загальна кількість взагалі елементів у цієї множини. Відповідно, якщо вони усі попарно різні, і їх кількість співпадає з кількістю елементів нашої множини, то це і є вся множина. Можна я не буду казати слова про ін'єктивні і ін'єктивні відображення, але, ну, власне, так воно і є. Да? Відповідно, якщо я розглядаю елементи за модулем 2 в степені альфа, у нас там нема генераторів, але ми бачимо, що можна взяти п'ятірку, так, і плюс-мінус 5 в степені накриває усі елементи нашої групи. Так? Більш того, якщо розглянути 5 в степені 2К, значить, це буде число виду 1 плюс 8t. Завжди. Чому так? Ну, якщо взяти це за модулем 8, 5 в квадраті – це 25. За модулем 8 – це одиниця. Ну, 24 ділиться на 8, так? От. Ну, тобто, 5 в степені 2k, це 25 в степені k, і це одиниця за модулем 8. Якщо розглянути 5 в степені 2k плюс 1, ну, це буде число виду 5 плюс 8t. Ну, просто множити попереднє число на це, так? От. Якщо розглянути число мінус 5 в степені 2k, ну, то буде мінус одиниця, тобто 7. Так? Це буде число виду 7 плюс 8t. А якщо розглянути число мінус 5 в степені 2k плюс 1, мінус 5 в степені 2k плюс 1, так? То це буде мінус 5, тобто 3, так? О, а що поєднує ці числа, що поєднує ці числа? Якщо розглядати їх не за модулем 8, а за модулем 4, то плюс-мінус 1, то це буде число виду плюс-мінус 3. 4, а, і я вже за, так, і теза, ну. Ось такого виду, так? А це буде числа ось такого виду. Так? От. І фактично.
фактично тепер можна сказати, ну, точнісінько, як поділяються усі непарні лишки за модулом 2 в степені n, так? Тобто ми маємо, що у нас множина лишків виду 4k плюс 1 за модулом 2 в степені альфа, вона замкнена відносно множення. Так? Бо фактично це все степені Піттєр. Так вона породжується Піттєр. Парені індекси, так? Тобто якості дискретного логарифму буде відступати пара чисел RL, де L – це у вас знак, тобто 0 або одиничка, а R – це якесь число от від 0 до 2 в степені F мінус 2. От, не включно. І вже працювати з такими індексами, як от звичайними логарифмами, але по координатам. І знов-таки, які в мене було ще там декілька лекцій, я це все розповів, але ви знаєте, що так можна зробити. От. І щоб показати, як воно застосовується, ми закриваємо, так, останню білу пляму, яка в нас була. Мене розповідали, як розв'язується рівняння, квадратні рівняння за модулом 2 в степені альфа. Все, що ми розповідали до цього, працювало лише, коли тут було непарне просте число або його степені. Так от, якщо у вас є рівняння ось такого виду, а непарне, то значить, при альфа дорівнює 1, то маємо 1 розв'язок. При альфа дорівнює 2, і от а здається специфічною якомусь. Да. І а виду 4k плюс 1, маємо 2 розв'язки. При альфа 3 та більше, і при а дорівнює 8t плюс 1, маємо 4 розв'язки. У всіх інших випадках розв'язків не існує. От. А це один розв'язок з точністю до... Та... Взагалі, один розв'язок типу, з точністю до какого-то контенту? Ні, ну розв'язок у лишках за модулом. Ну, типа, ну, тобто, тут, по сути, один класик це. Ну, ми це, здається, проговорювали, да. Коли взагалі ми були порівняння. Так, у нас розв'язки це лишки, а лишки це класи двомовності замовлення. Так. Так, значить, дивимось. Ну, перші два випадки розгляньте самостійно, це просто виписати, як виглядає за 4 зірочкою, які там можуть бути взагалі квадратні рівняння, їх там два. От. Нас третій випадок цікавиться, так? Значить, нехай альфа більше буде рівні 3, так? Маємо, що число
можу представити як ось в такому вигляді. Так? Тобто усі елементи непарні за модулем 2 степені альфа мають ось таке представлення. Ага, кажу я. Ну і х я ж можу представити так само. Це буде мінус 1 степені Rx на 5 степені Rx. За модулем 2 степені альфа. От. І х квадрат повинен дорівнювати а. Так? А ми знаємо, що він буде дорівнювати лише тоді, коли ці степені L і R попарно дорівнюють за відповідними модулями. Так? Тож бачимо, що якщо х квадрат співпадає з А за модулом 2 степені альфа, то з цього випливає що? Значить, що в нас 2LX, ну ми це все до квадрату відносимо, так? Співпадає з LA за модулом 2, так? І 5 в степені 2RX співпадає А, так, ще раз. Можна ж до степені перейти. Тобто 2RX співпадає з RA за модулом 2 в степені А мінус 2. Але що таке 2RX за модулом 2? Ну це 0. Да? Бо якщо ви довільне число піднести до квадрату, знак зникне. Так? Значить, звідси маємо, що у нас ще LA дорівнює 0, а RA повинно дивитися на А. Так. Тобто А має форму 5 в степені 2RA за модулом 2 в степені якихось там. Там, наверное, RH3, да, какого-то. Да, да, что? Ну, мы же писали сначала 5 в степени RA просто, а если RA делится на 2, то оно представляется в виде 2RH3 да. Какой-то. Нет, AA, я зрозумею, что это. Ну, давай просто писать. Вот L знакая, да. Вот. Значит, про что я кажу? Что ось ця система сумісна лише тоді, коли A має ось таку форму, так? А А має ось таку форму лише тоді, коли це число видав 8t плюс 1. Так? Тобто цей пункт доведе. Ну, доведе. Якщо А дорівнює цьому числу, то у вас розв'язки існують. Якщо А не дорівнює цьому числу, то розв'язків не може існувати, бо ця система буде несумісна. Так? От, тепер дивимось. Ну от ви маєте що у вас? Що, мінус 1 в степені Lx на 5 в степені Rx в квадраті. Це 5 в степені 2, RA, так? За модулом 2 в степені альфа. От. Значить, які значення може приймати Lx? Довільні. Згодні? Краще було 2, звісно. Допишіть собі, що це 5 в степені 2R, як ми тут записали, так? От. Так от, я кажу, що в нас Lx може бути 0,1, так, це довільні значення. Знак взагалі не впливає на справедливість цієї рівності, так? А які значення може приймати Rx? Ну, очевидно, що R, так? Ну, давайте так. Скільки розв'язків буде мати це лінійне порівняння? Ну. Ну, 2, тому що найбільше спільний дільник 2 і модуля — це двійка, так? Це порівняння має 2 розв'язки. Ну, відповідно, має 2 розв'язки, якщо RA поділяється на 2. Але RA поділяється на 2, ми це вже забастерували, так? От. І, відповідно, у нас Rx може дорівнювати R, і Rx може дорівнювати R плюс 2 в степені альфа мінус 3. Бо якщо ви це помножите на 2, то це буде 0 за модулом 2 в степені альфа мінус 2. А це просто оце лінійне порівняння, треба акуратно розв'язати, воно дуже просте. Так. І відповідно маємо, що x може приймати 4 різні значення.
що х це може бути плюс-мінус 5 в степені РА навпіл, так? І плюс-мінус 5 в степені РА навпіл плюс 2 в степені альфа мінус 3. Тобто такі розв'язки буде точнісінько 4. Ну, погодьтесь, ви звикли, що квадратне рівняння має два розв'язки. Тобто має на два розв'язки. Так. В чому недолік цього доведення? Ну, те, що для того, щоб шукати розв'язки, тут нам треба вміти обчислювати індекси замовлення до степені альфа. Це складно. От. Тобто, фактично, цю теорію ми використали для того, щоб показати, що такі розв'язки існують. Так? А шукати розв'язки вже треба ну, за загальною теорією, яка в нас була. Функція х квадрат мінус а за модулем 2 в степені. Так, похідна від цієї функції 2х, вона поділяється на двійку. Так, завжди. От. Тому там буде друга теорема. Спочатку розглядаєте за модулем 2. Так. Там у вас буде завжди один розв'язок, чи то 0, чи то одиничка. А потім переходите до усіх наступних модулів, і у вас там кожен корінь або дає ось клас розв'язків, або не дає розв'язків взагалі. От. І ця теорема каже, що у вас завжди буде залишатись 4 корені за довільну степені двійки. А коли ви будете переходити до наступного степеня двійки, то два корені зникають, а два розповсюджуються. Добре. Я дякую вам, що ви досідували до самого кінця. Моя благодарність не знаю границь. От. Все, то тоді до наступної зустрічі. Сподіваюся на комісії.